Довіряй, але перевіряй. Сьогодні огляд надзвичайних подій розпочну з історії, яка вкотре доводить, що ніколи не варто втрачати пильність. Адже небезпека може чатувати на вас там, де ви її зовсім не очікуєте – у магазині, біля під'їзду і навіть у вашій квартирі. І найстрашнішим є те, що злодієм може виявитися людина, яку ви добре знаєте і якій довіряєте. Особливо уважними правоохоронці радять бути пенсіонерам, адже часом літні люди аж занадто відкриті. Такою була 84-річна одеситка. Пенсіонерка поплатилася за власну гостинність. Якось на сходовому майданчику вона познайомилася із чоловіком, який робив ремонт поверхом вище, і вирішила запросити нового сусіда пообідати. Хіба ж могла тоді жінка подумати, що таке знайомство виявиться для неї фатальним? При тому, що спочатку ніщо не відчувало біди. Чоловік регулярно заходив до господарки квартири поїсти та поспілкуватися, але якось випив зайвого і відплатив жінці за гостинність. Під час останнього візиту зловмисник наніс господарці квартири тілесні ушкодження, несумісні з життям, та заволодів її особистим майном, а саме двома мобільними телефонами. Правоохоронці знайшли тіло жінки у власному помешканні, а вбивцю затримали у сусідній квартирі. Вже у відділку поліція з'ясувала, що за маскою доброзичливого сусіда, який приходив пообідати до пенсіонерки, ховався 52-річний рецидивіст. Чоловік раніше судимий за тяжкі злочини. Наразі йому повідомили про підозру за статтею «Умисне вбивство» та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Я ж сподіваюся, що підозрюваний отримає справедливе покарання, а ця історія стане повчальною для тих, хто впускає до квартири незнайомців. Далі розповім про киянку, яка також стала жертвою злочинця, та, на щастя, ця історія без трагічного фіналу. Якимось чином дівчина змогла дати відсіч незнайомцю? Це зафіксували камери спостереження у Дарницькому районі столиці. На короткому відео бачимо, як біля під'їзду на дівчину нападає чоловік, але вона активно відбивається і зловмисник тікає. Згодом дівчина розповіла, що чоловік намагався її зґвалтувати. З її допомогою, а також завдяки камерам спостереження, спеціалісти склали фоторобот нападника. Молодих, зображений на фото та відео, обґрунтовано підозрюється у скоєнні сексуального насильства. Прикмети зловмисника. На вигляд віком 20-25 років. Зріст 170-174 сантиметри. Худорлявий, має витягнуте обличчя. Світло-русяве волосся. Тож правоохоронці просять усіх небайдужих, які впізнали цього чоловіка, одразу ж телефонувати за номером 063-144-25-50. Адже перебуваючи на волі, зловмисник може напасти на інших дівчат, які, можливо, не зможуть так вправно від нього відбитися. Тим часом у Запоріжжі правоохоронцям вдалося затримати одразу двох чоловіків, які упродовж 2 років скоїли щонайменше 5 квартирних крадіжок на території міста та області. Зловмисники виявилися справжніми професіоналами, пишуть у поліції. Зловмисники шляхом пошкодження замка вхідної двері проникли до квартири будинку по бульвару Центральному в місті Запоріжжя та скоїли крадіжку ювелірних виробів, побутової техніки та іншого майна. Під час затримання було вилучено викрадене, знаряддя злочину та інші речові докази. А ось і самі підозрювані. Обидва жителі Запоріжжя 79-го та 76-го року народження. На відео вони востаннє тримають у руках викрадені прикраси. Тепер усе це добро повернеться до власників, а затриманих очікує суд та життя за ґратами. За крадіжку їм світить 6 років позбавлення волі. І наостанок я приберіг для вас новину про київські сауни. Адже там люди не просто парилися, у лажнях їм пропонували секс за гроші. Такий відпочинок для чоловіків організували дві жінки. 29-річна киянка облаштувала 2 приміщення під сауни та розмістила оголошення у мережі інтернет про набір персоналу. А 37-річна адміністраторка приймала замовлення від клієнтів та складала графік роботи дівчат. Такий незаконний бізнес приносив жінкам чималі прибутки, розповідають у поліції. Година таких послуг коштувала 1200 гривень. Половину з яких дівчата віддавали організатору. Також дівчата працювали на виїздах, організатор їм орендувала приміщення для цього. Проведено обшуки, під час яких виявлено речові докази, а це мобільні телефони, гроші, картки, чорнові записи.
Щоправда, під час обшуку дівчата навідріз відмовлялися визнавати, що надавали клієнтам сексуальні послуги. Мовляв, гроші брали виключно за масаж. Хто вам вручив дані денежні гроші? Мені чоловік попросив, я взагалі масажист, я училась на масаж. Ви видаєте? Я попросив чоловіка мені зробити. Ви видаєте добровольно? Кого я даю? Це взагалі гроші, які, блін, лежать. Ну тоді ми вилучаємо дані кошти. Кошти вилучили, а організаторкам незаконного бізнесу повідомили про підозру у сутенерстві. Поки що суд відпустив жінок під домашній арешт, але якщо їхню провину доведуть, то вони можуть потрапити у в'язницю. Я ж дуже сподіваюся, що усіх винуватців моїх історій справедливо покарають, але ще дуже хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.